Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, переглядайте наші відео, коментуйте їх, висловлюйте свої думки, ставте уподобайки. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про проблему міграції та дефіциту робочих рук. Буквально вчора хочу сказати, що французька газета «Le Monde» опублікувала доволі ґрунтовний матеріал з цього приводу, і журналісти, посилаючись на дані нашого Міністерства економіки, пишуть, що країні вже не вистачає близько 4,5 мільйона людей, аби відновити країну протягом найближчих 10 років. Я вже згадував, що Елла Лібанова зауважила, що Україна потребуватиме 300 тисяч мігрантів для того, щоб забезпечити більш-менш нормальне функціонування нашої вітчизняної господарки. До розмови на цю непросту тему, яка поки що не перебуває в топах тематичних дискусій фахівців, я запросив відомого економіста, виконавчого директора економічного дискусійного клубу пана Олега Пензена. Вітаю вас, пане Олеже. Я вас також вітаю щиро. То що робити Україні в умовах такого дефіциту робочих рук і що треба зробити вже зараз? Я, може, трошечки поправлю інформацію, що ви сказали. Елла Марленівна Лібанова говорила про 300 тисяч в рік. Так, на рік. Так, тобто це не одноразова акція на 300 тисяч мігрантів трудових, а це 300 тисяч у рік треба. І коли ми з вами говоримо за дефіцит робочих рук, ну, цифра дійсно 5 мільйонів. Це то, що в реальній дійсності ми з вами втратили після початку активної фази бойових дій. До активної фази бойових дій у нас з вами було 18,5 мільйонів людей в працездатному віці при середній чисельності орієнтовній, тому що перепису не було населення з 2000 року. У передніх розрахунках в нас було населення десь 37 мільйонів на той момент. Зараз, по даних Організації Об'єднаних Націй, Україну покинуло 6,5 мільйонів. Це з дітьми, з пенсіонерами. Сьогодні в нас десь там 29-30 мільйонів, плюс-мінус. Для розуміння, в 91-му році, коли Україна здобула незалежність, нас на той момент було 52 мільйони. То уявіть собі динаміку, так? При цьому треба розуміти, що не тільки війна є основним моментом, пов'язаним із зменшенням чисельності населення. У нас з вами надзвичайно низька народжуваність, у нас дуже великий від'ємний приріст населення щороку. Ну, от для прикладу, середньоукраїнська сім'я має на рівні десь 0,8-0,85 дитин. Ну, це от статистичні речі, тому не треба лякатися і там дивуватися. Так. Це приблизна цифра, яка десь кореспондує із середнім приростом населення в традиційній європейській сім'ї, там в країнах по-різному, там від 0,75 до 0,86. При цьому в країнах мусульманського світу на Близькому Сході середня чисельність дітей становить десь порядку 4,5-5,2-5,3 по відношенню до... Да, до речі, дуже цікава річ, щоб ми розуміли з вами. Та, мені дуже сподобалася цифра
яка була проведена опитування по Нідерландах. Кожна третя дитина, яка сьогодні народжується в Нідерландах, народжується в мусульманській сім'ї. Ну, щоб розуміли, що в дійсності робиться сьогодні з Європою. Тобто, я для чого це хочу говорити? Що це не є чимось унікальним для України. На сьогоднішній момент Європа дуже сильно старіє і дуже сильно вироджується. На місце, власне, традиційних європейців приїжджають мігранти. І, напевно, Україну теж чекає така доля. При тому, що для європейців український мігрант є найбільш привабливим і найбільш очікуваним. По-перше, це дуже працездатні люди. По-друге, вони дуже швидко інтегруються в те суспільство, де приїжджають, вони дуже швидко вчать мову. Вони розчиняються в тому соціумі, де вони є. Вони не створюють окремих, локально відокремлених якихось земляцтв, осередків, не привносять специфічну релігію, якісь не мають мовних бар'єрів. Мігранти із Близького Сходу, Південно-Східної Азії – це мігранти, які, власне, створюють свої локальні осередки. І надзвичайно важко набувають знання місцевої мови, і які привносять свої релігійні особливості в ту країну, де вони переїжджають. Пане Олеже, ми поговоримо про привабливість для Європи українських біженців і українських мігрантів дещо пізніше. Я просто згадав собі, що десь в середині 90-х років, коли з України почали більш-менш так організовано і більш-менш масово виїжджати на Захід, ми називали це четвертою хвилею української міграції. Скажіть, будь ласка, яка хвиля зараз, за вашими підрахунками, якщо ви, звичайно, задумувались над цим питанням? Ну, дивіться, давайте ми не будемо рахувати хвилі. Давайте ми будемо дивитися, що є. Власне, ця хвиля міграції, яка почалася з 22-го року, вона дуже сильно відрізняється від попередніх, тому що в тій міграції була надзвичайно велика доля жінок і дітей. І ми з вами на сьогоднішній момент наразилися на дуже специфічний момент, який пов'язаний з тим, а де будуть воз'єднуватися сім'ї після того, коли закінчиться війна, вона рано чи пізно закінчиться. І коли будуть відкриті кордони, чи повернеться жінка з дитиною з Європейського Союзу в Україну, чи до них приїде їх чоловік, який демобілізується з війська. Це питання є надзвичайно велике, тому що може бути ще одна хвиля міграції, пов'язана із воз'єднанням сімей. Але ми з вами починали з економіки, тоді я два слова скажу, власне, про економіку. У нас з вами в зв'язку із мобілізаційними процедурами на сьогоднішній момент виникли надзвичайно складні ситуації на ринку праці. При тому, що ми з вами говоримо в першу чергу про легальний сегмент. Чому? Тому що, як правило, хто в нас найбільше отримує бонусів в лапках від підвищення податків, від будь-яких мобілізаційних процедур, від повідомлення ТЦК СП про наявність у роботодавця тих чи інших працюючих. Це легальний бізнес. Ми сьогодні маємо вже величезну нестачу людей на об'єктах будівництва, десь до 40-45% від чисельності необхідної. Вже навіть сьогодні уявіть собі, що Київський метрополітен офіційно заявив, що в них не вистачає як мінімум 40-45 власне персоналу машиністів електропоїздів, вже не говорячи про технічного персоналу, який забезпечує безпеку підземного транспорту. У нас надзвичайно великі проблеми сьогодні є в логістичних компаніях серед водіїв. Вони настільки серйозні, що ще 2 місяці тому певні, будемо казати так,
нафтові трейдери, які активно завозять за кордону сюди нафтопродукти, об'явили конкурс на заміщення вакантних посад водіїв для жінок. Сьогодні виділені кошти Європейським Союзом для організації відповідних, скажімо, перекваліфікаційних курсів для того, щоб жінки набували досвіду роботи і знань суто чоловічих професій. Але в цьому є край, і треба розуміти, що є такі речі, які точно жінка робити не буде. Навіть попри те, що, можливо, їй тебе і вона би погодилася, але чисто фізіологічні речі іноді бувають специфічними з точки зору там здійснення, там, наприклад, роботи у підземних забоях шахт або в гарячому цеху мартенів чи в гарячому цеху металургійних комбінатів. Тобто треба розуміти, що ті речі, вони є на сьогоднішній момент надзвичайно важливі. Тому, власне, саме на оті напрямки на сьогоднішній момент активно обговорюється питання залучення отих 300 тисяч мігрантів з Індії, з Південно-Східної Азії, з Півночі Африки. Упродовж жіночої теми я хотів би сказати, що і журналісти «Le Monde», в публікації, яку я згадував на початку цієї розмови, кажуть, що українську економіку врятує жінка. А, власне, про тему бізнесу, яку ви також зачепили, то в мене є доволі цікава статистика. 49% керівників активного бізнесу, легального бізнесу, заявили, що вже відчувають брак робочої сили, а от Європейська бізнес-асоціація взагалі дає якісь вражаючі цифри. Вони кажуть про 74% компаній, яким бракує робочих рук. І серед, скажімо, певних ризиків таких бізнесів вони називають, власне, і проблему мобілізації, і навіть острах робітників виходити на роботу в зв'язку з ракетними ударами. От така от невтішна статистика. Я хотів би, власне кажучи, повернутися до ідеї воз'єднання сімей, про які ви говорили, і про повернення, скажімо, біженців з Європи. Я не думаю, що країни Європи будуть так легко відпускати наших біженців в силу причин, про які ви сказали. Тоді в нашій країні чиновники, які відповідають за цей процес, мали проявити певний креатив. Як ви бачите державну політику зараз по відношенню до біженців з України? Ну, дивіться, на сьогоднішній момент все впирається в безпекові питання, тут ви абсолютно праві. Немає сенсу рекламувати повернення в місто Харків людей, і що Харків постійно знаходиться під обстрілами ворожих ракет і снарядів. Таке саме на сьогоднішній момент є практично в усіх містах сходу України, і Дніпро, і Запоріжжя. Ну, тобто, треба розуміти, що ті міста, я про Херсон взагалі не говорю. Тобто, перше, найголовніше питання, яке має бути вирішене, це питання безпекове. А безпекове питання може вирішене бути тільки після перемоги. Ми це маємо абсолютно бути усвідомлені. До цього моменту говорити про якісь покращення безпекових речей навряд чи є сенс. Другий момент, напевно, також це питання є надзвичайно важливе, це питання матеріальної зацікавленості. Тобто, вже на сьогоднішній момент оцей дефіцит кваліфікованої робочої сили спричинив конкуренцію на ринку праці серед роботодавців. Причому у нас з вами є цифри безробіття формального. Тобто є цифри там на рівні там 12-13-14% від обсягу працездатного населення. Але я завжди, коли обговорюю ті цифри, я завжди хочу нагадати, що в Україні тільки 60% української економіки платить податки і знаходиться на світлі. Ну, десь там 37-38, до війни було 32%, це тіньова економіка. Тобто формально ці люди ніде не працевлаштовані, які тим не менше працюють, і які тим не менше, ну,
по оцінках Міжнародної організації праці рахуються безробітними. Ну, тобто безробітні – це не ті люди, які прийшли в центр зайнятості і поставилися на облік. Безробітні люди, які формально не є офіційно працевлаштованими і не отримують легальної заробітної платні, з якої платять податки. Ну, от для прикладу, у нас на сьогоднішній момент є формально там 14 мільйонів людей, що знаходяться в працездатному віці. В легальному бізнесі працює 6,5. Плюс 3 мільйони тих, хто отримують заробітну платню з державного бюджету. Вчителя, лікарі, службовці. Тобто формально 9,5 мільйонів. Де 9,5, де 14, там 13,800 працездатного населення. Ну, здавалося б, дивіться, який величезний, ну, армія безробітних, які без залюбки ставали би до роботи і заробляли би собі на життя. Так ні ж, попробуйте знайти сьогодні кваліфікованого працівника. Це просто говорить про те, що ті люди, які, ну, в будь-якій країні, в будь-якому і будь-якій економіці є певний обсяг людей, які не працюють і працювати не будуть, або які там міняють місце знаходження, або проходять перекваліфікацію. Але це відсоток невеликий, це, як правило, там 3-4% до 5. Останнє – це, якщо важко знайти людину на роботу, але така велика відсоток людей, що формально не задіяні до праці, це якраз і є отей потенціал тіньового сектору, який по оцінках економістів на сьогоднішній момент не доплачує в державний бюджет 700-800 мільярдів гривень щороку. Ну, тобто, дивіться, у нас з вами 1,7 трильйона загальний обсяг доходів державного бюджету від податків і зборів, а тіньова економіка могла би доплатити до бюджету і вирішити питання із фінансуванням військових і з закупівлею зброї ще 700-800 мільярдів. Нам сьогодні катастрофічно не вистачає грошей. От такий потенціал тіньової економіки є надзвичайно важливим. І треба обов'язково, коли ви запиталися, які методи для того, щоб зреалізувати ті додаткові робочі місця, ми з вами говоримо про легальні робочі місця, розумієте? Про 5 мільйонів легальних робочих місць. То треба заподіяти механізми виведення економіки з тіні. Власне, вибачте, я дуже часто згадую економічне бронювання, яке є одним з таких механізмів, хто б там що не говорив. Тому що, ну, тіньова економіка, вона існує в будь-якій державі. Тобто є певні види діяльності, які точно ніколи не будуть на світлі. Торгівля наркотиками, раз, там нелегальна торгівля зброєю, там інші види нелегального бізнесу. Але в Україні є достатньо великий прошарок бізнесів, які формально займаються абсолютно, ну, легальною справою, але податки не платять. Тобто вони знаходяться в так званій сірій зоні. Так, власне, от на цю категорію бізнесів якраз і буде розраховувати оце економічне бронювання, яке буде примушувати нелегальний бізнес легалізуватися для того, щоб убезпечити своїх працівників від, ну, мобілізації. Так що це однозначно до деякої міри є дієвим механізмом. Тобто, окрім там програм повернення, окрім механізмів, пов'язаних із оплатою праці, механізмів відновлення житла, налагодження певних соціальних стандартів в Україні, обов'язково мають бути механізми виведення економіки з тіні для того, щоб збільшити загальну кількість коштів, що надходять в державний бюджет від бізнесів. До речі, я згадав вже там загальну кількість тих, що платить офіційно податки. Єдиний соціальний внесок – це десь на рівні там 9,5 мільйонів. Обов'язково нагадаю цифру. У нас з вами 10 мільйонів 300 тисяч пенсіонерів. Це ті, які мають жити. Це ті, які мають жити за рахунок єдиного соціального внеску в межах солідарної пенсійної системи. Пане Олеже, я вам дякую за цю розмову. Змушений вже завершувати її, оскільки час вичерпується. Я нагадаю, що у нас в гостях був економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен, а переглянути цю розмову ви зможете на YouTube-каналі FM «Галичина Аналітика», слухати ж на хвилях радіо FM «Галичина» програму «Маркер подій». Ви можете щобудня о 16:15 і о 17:15. Будьте з нами!